Декілька тижнів тому наша програма опублікувала розслідування про корупційну діяльність всередині Департаменту охорони здоров'я Києва. Тоді ми з'ясували, що очільниця ДОЗу Валентина Гінзбург має доволі темне минуле, пов'язане зі зникненням немовлят на Дніпропетровщині. Вона виконавець дуже гарний, вона знає, де вкрасти, де що на когось натиснути, там кого. А також проаналізували проблеми хворих на рідкісне спадкове захворювання фенілкетонурію або ФКУ. Кому як плохо не є, ну, нас ніхто ніколи не слухав. Нагадаємо, без урахування історії хвороби людей з діагнозом ФКУ департамент закупив лікувальну суміш, яка банально не підійшла ані дорослим, ані дітям. А перейти на друге питання, це ну, не факт, що ви на нього перейдете. Тобто там будуть проблеми начаться ну, серйозніші. До того ж, в аукціонах від Департаменту охорони здоров'я і досі бере участь компанія «Людмила Фарм», яку ще у 2015 році СБУ підозрювала у заподіянні держбюджету збитків на більше, ніж мільярд гривень за завищення цін на ліки. Не було пониження цін, не було конкуренції, просто було вибрано переможця. І нам стало цікаво, наскільки прозоро відбуваються тендери у столичному ДОЗі. Для експерименту ми проаналізували тендери на ліки для хворих на ФКУ та тендери, що виграє компанія «Людмила Фарм». Результати дивіться за мить. Сфера публічних закупівель в Україні щедро розписана у законодавстві. Тендер має бути прозорий, публічний та контролюватися антимонопольним комітетом. Однак, як стверджують творці детективів, найкращий злочин – це той, який відбувається прямісінько у вас на очах. Ну, во-первых, медицина – це завжди була одна із самих корупційних отраслей, можна так сказати. На нее виділяються огромніші гроші – це мільйони. І ці мільйони розподіляються на дорогі лікарства. Це інтерв'ю ми записали ще півроку тому. Перед вами людина, яка не побажала бути названою. Утім, про корупцію в Департаменті охорони здоров'я знає не з чуток. Адже колись обіймала там одну з керівних посад. Лікарств просто туча. Різного производства і різної ціни. Так що мішає купити дешевле? А потім цю різницю, там, к примеру, в 10 мільйонів гривень, положити к себе в карман. Отже, аналізуємо два випадки – постачання ліків для хворих на ФКУ та компанію «Людмила Фарм» на прикладі декількох лотів. У 2018 році департамент оголосив про проведення аукціону на закупівлю лікувальної суміші на більше ніж 370 тисяч гривень. В аукціоні тоді взяли участь всього лише два учасники – товариство БДМ-М та Медфарком Центр. Пропозиції обох компаній майже однакові – трохи більше, ніж 371 тисяча та майже 369 тисяч відповідно. Перемогу тоді здобув Медфарком Центр. Аналітик руху за чесні закупівлі Анастасія Бондаренко вважає такий розклад не чим іншим, як змовою. Можна сказати, що учасники дійшли згоди про те, що вони будуть приймати участь разом в цій закупівлі завчасно. Тому що пропозиції були подані з мінімальною різницею в часі, тобто півгодини чи година різниці – це нереальне явище, можемо сказати, не була мінімальна різниця в ціні, тобто також, що вказує, в принципі, на факт домовленості до цього всього. Також, якщо проаналізувати їх документацію, можна знайти схожість в оформленні їх пропозицій. Звичайно, пониження цін не відбувалося. Учасники як подали свої пропозиції, так і залишилися на першому етапі з тими ж пропозиціями, з якими були спочатку. Тобто аукціон, по суті, відбувся формально. Та це лише верхівка айсберга. За два останні роки на лікування хворих на фенілкетонурію було виділено понад 36 мільйонів гривень. Лише за 2019 рік захмарна сума у понад 21 мільйон. Переможець торгів – знову ж таки компанія Медфарком Центр, яка вийшла на аукціон з тим самим препаратом, який підходить далеко не всім хворим. Наталія Тимощук очолює благодійну організацію «Покоління» і є членом постійної робочої групи при ДОЗі з питань закупівлі лікувальних сумішей для хворих на ФКУ. Каже, проблеми із закупівлями величезна. На початку року взагалі ніхто навіть не запрошував особисто мене як представника громадськості на робочі групи. І я вже по суті почала відвідувати після запрошень ці робочі групи, коли вже все було прораховано, подано.
Нагадаємо, фенілкетонурія або ФКУ – хвороба спадкова. Це порушення обміну речовин, коли фенілаланін – одна з амінокислот, що складають будь-яку білкову молекулу, організмом людини не переробляється. За умови відсутності лікування ФКУ призводить до розумової відсталості. Але за умови своєчасного виявлення хвороби та адекватного лікування, хворий на ФКУ виростає в соціально адаптовану людину, яка може створити свою родину і народити дитину без спадкової хвороби. Кажуть, що на вас не закуплено, і ви будете доїдати те, що вам купили, то це виходить, що дитина просто або доросла людина навіть відмовляється його пити взагалі. А що значить відмовляється? Відмовляється від лікування. Один злотів торгів 2019 року – більше, ніж на мільйон гривень. Участь в аукціоні взяли 4 компанії – ТОВ ТФ АСК, приватне аукціонерне товариство «Медфаркомцентр», ТОВ ДІМС та ТОВ «Здорове майбутнє». Двом останнім компаніям в участі було відмовлено. І в такий спосіб аукціон знову проходив між двома учасниками. Причому, за фактом, аукціон було розіграно штучно. Учасники не знижували ціну та подавали пропозиції з мінімальною різницею в часі. А замовник зі свого боку створював сприятливі умови для деяких учасників. Домовленість між учасниками – це узгоджена поведінка на торгах, іншими словами. Доволі часто зустрічається у відкритих закупівлях, тому що учасники прагнуть виграти конкретний тендер, отримати певну суму, певний підряд від компанії держзамовника. А для цього потрібно йти на кроки для того, щоб виграти саме конкретну закупівлю. Для цього вони готують документи, да, завчасно знаючи, що одна компанія може не пройти, просто не додавши одну довідку, у замовника буде право відхилити дану компанію. Цікаво, що до 2016 року постачанням лікувальних сумішей для хворих на ФКУ займалась компанія «Людмила Фарм» – один з найбільших дистриб'ютерів фармацевтичної продукції в Україні. Найпотужнішого розвитку компанія зазнала за часів правління в Міністерстві охорони здоров'я Раїси Богатирьової. У 2011 році фірма отримала підрядів на більше ніж 337 мільйонів гривень. У 2012-му – на більше ніж 421 мільйон гривень. У 2013-му – на більше ніж 391 мільйон, а у 2014-му – на майже 585 мільйонів гривень. А на початку 2015 року стало відомо, що СБУ підозрює компанію «Людмила Фарм» у заподіянні збитків держбюджету на більше ніж мільярд гривень через завищення цін на ліки на 20-40% шляхом внесення завідомо неправдивих даних у митні документи. У 2016 році Людмила Фарм виграла черговий аукціон від ДОЗу на постачання лікувальних сумішей для хворих на ФКУ. Відбувається тендер. Знову ж таки, все замовлено так, як і повинно бути. І тут Людмила Фарм виходить на торги, якоби обіцяючи постачати всі ті суміші, які були заявлені. Буквально на другий день після відкриття тендеру вони подають листа про те, що суміш знята з виробництва, що вона вже не виробляється, і замість неї вони предоставляють аналог. Ніякого документа, що то є аналог. Ми звернулися до адміністративного суду, окружного адміністративного суду міста Києва з позовною заявою, в якої просили визнати рішення ДОЗу як заявника цього тендеру незаконним і скасувати його. В грудні 2017 року суддя ВЕКО винесла, на наш погляд, що підтверджується іншими інстанціями суду, там апеляція, правосудне об'єктивне рішення, яким задовольнила наш позов. І хоча Людмила Фарм більше не займається постачанням лікувальних препаратів для хворих на ФКУ, її зв'язки з ДОЗом Києва просто вражають. Так, наприклад, очевидці, які не побажали бути названими, свідчать про те, що після ухвалення рішення про незаконність дій ДОЗу та фармацевтичного дистриб'ютора, сама очільниця департаменту Валентина Гінзбург приїжджала до судді, вимагаючи перегляду справи. В той час, поки йшов судовий процес, ДОЗ закупив ці препарати, поклав їх на склади і через лікарів намагався ними
кормить цих дітей. На сьогодні Людмила Фарм підписала контракти на понад 30 мільйонів з дозом Києва. Найчастіше вона бере участь у торгах разом з 6 компаніями, з-поміж яких і вже відомий нам Медфарком Центр. Коли приймає участь, наприклад, Людмила Фарм і приймають інші учасники, то можливе таке явище, як відхилення інших учасників, навіть без вагомих на те причин. Тобто замовник завчасно знає, що йому потрібно підписати договір з Людмила Фарм, але ціна компанії є не завищеною, а є доволі вище, чим у інших учасників, які пропонують аналогічні препарати. Для цього можна прописати чи специфічні умови в тендерних закупівлях, в тендерній документації, чи, наприклад, знаходити помилки, які не є суттєвими. Тобто замовник може відхилити не одну компанію, а навіть декілька компаній, поки дійде до того учасника, який буде йому цікавий. Стопкор звернувся із запитами на коментарі до усіх учасників цієї дивної історії. Утім, антимонопольний комітет запит відверто проігнорував. А у департаменті охорони здоров'я відповіли відпискою. Лише після перевірки тендерної документації департаментом внутрішнього фінансового контролю та аудиту виконавчого органу Київської міської ради остання публікується в Прозоро. У Медфаркомі пообіцяли надати спікера на інтерв'ю, утім слова не стримали. Від СБУ ж надійшла найкоротша відповідь. У 2015 році слідчими органів безпеки досудове розслідування за вказаними вами обставинами не здійснювалося. І це дуже дивно, адже у 2015 році інтернет майорів заголовками про розслідування СБУ щодо Людмила Фарм. Ну а від самої компанії, яка також не погодилась на інтерв'ю, надійшла відповідь, що усі торги проходять у вигляді електронних аукціонів через систему Прозоро, окрім торгів МОЗу. А щодо їхньої компанії жодних розслідувань не проводилось, жодних збитків держбюджету вони не завдавали, а інформація у ЗМІ мала замовний характер. Тож ставити крапку у цій історії зарано. Хто стоїть за компанією Людмила Фарм, якщо на її захист приїжджає сама очільниця столичного ДОЗу? Чому Служба безпеки України відхрещується від факту досудового розслідування? І чи відреагує антимонопольний комітет на факт змови між учасниками та замовником? Стопкор продовжить розслідування. Десятки активістів прийшли цього тижня під стіни Вищої ради правосуддя, щоб провести мирну акцію на підтримку незалежного судочинства. Цього тижня тут розглядалась резонансна справа щодо тимчасового відсторонення голови окружного адмінсуду Києва Павла Вовка, його колеги Ігоря Погрібніченка та судді Суворівського суду міста Одеси Івана Шепітка. Клопотання про це подала Генеральна прокуратура України, оскільки всі троє суддів – фігуранти кримінальних проваджень та підозрюються винесені завідомо неправомірних рішень. Однак самі судді вбачають у цьому політичний тиск. Це пов'язано з бажанням окремих дискредитованих очільників правоохоронних органів, таких як Ситник та Горбатюк, відволікти від увагу громадськості від своїх там провалів в своїй діяльності. А почалося все взимку цього року, коли агенти НАБУ встановили прослуховування в кабінеті очільника окружного адмінсуду. Дозвіл на це надала ГПУ. І протягом майже півроку все, що озвучували в кабінеті Вовка, записувалось на плівку. Ці матеріали лягли в основу звинувачень щодо втручання в роботу ВККС та в намірах зупинити роботу того ж таки антикорупційного бюро. Однак, за словами захисту, аудіофайли сфабриковані. Ті документи, які долучалися, вони не мали жодної юридичної сили, не мали вагу належних і допустимих доказів. А коли прокурор просто сипить якимось там гаслами в професійній дискусії, а Вища рада правосуддя вона ж складається з професійних юристів і гарних юристів, все це закінчується, починається суто юридична робота. Кожному документу надається правова оцінка. У мене було особисте спілкування з колишнім президентом, де мені ставились певні задачі. Я ці задачі не виконав і не виконував. І як наслідок втратив довіру колишнього президента, і мені була передана погроза, тому що я погано закінчу. Вердикт Вищої ради правосуддя всім трьом суддям був однаковий. Їх не відсторонили і залишили на посадах. Вища рада правосуддя ухвалила задоволене клопотання заступника генерального прокурора про відсторонення судді
Суворовського районного суду міста Одеси Шепітка Івана Григоровича від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності відмовити. Насправді сьогодні відбулося те, що Вища рада правосуддя підтвердила вчергове, що вона є гарантією незалежності суддів. Оскаржувати чи ні це рішення сторона обвинувачення ще не вирішила. Ми маємо побачити, що ж, з чого виходило, які мотиви, якими мотивами керувалися і підставами керувалась Вища рада правосуддя, приймаючи це рішення. Після отримання відповідного рішення, звичайно, буде здійснено допит старшому групи прокурорів в даному кримінальному провадженні і вирішено питання про вжиття заходів щодо оскарження або ж неоскарження вказаних рішень. А сам Павло Вовк зауважив, що за власним бажанням склав повноваження голови окружного адмінсуду столиці та з 1 серпня знаходиться у відпустці. Згодом він залишиться просто суддею. Порушення виборчого законодавства, маніпуляції та фейки в ЗМІ. Учасники громадської ініціативи в рамках проекту «100 політичній корупції» презентували фінальний звіт за результатами цьогорічних виборів до Верховної Ради України. Довіра людей до виборів, як от, власне, до явища, до процесу і до результатів цих виборів, вона на край низькому рівні. Тому ми вирішили докласти всіх зусиль для того, аби за рахунок наших можливостей зробити все можливе, щоб вибори пройшли максимально чесно. Ми налагодили співпрацю з експертним середовищем, ми задіяли нашу продакшн-студію, нашу творчу команду журналістів, які також брали в цьому участь. Всеукраїнський моніторинг ЗМІ під час передвиборчої кампанії здійснюється завдяки використанню найсучасніших технологій семантичного аналізу великих масивів даних. Аналогів цьому проекту в Україні не було ніколи. Перша така практика в Україні, коли дійсно концентрується такий симбіоз інструментів, експертів і журналістів, і громадських організацій, на основі чого в даному симбіозі ми можемо отримати колосальний результат. Якщо проєкт буде зміцнюватись, ми будемо розвиватися, то буде позитивні зрушення, вже відчутні на наступних виборах. Головним трендом виборів 2019 року стали маніпуляції на почуттях. Це гра як страхом, так і надіями, цінностями. Тож експерти зазначають, що саме завдяки таким принципам деякі партії отримали успіх в передвиборчих перегонах. Адже електорат віддав свої голоси за народних обранців на рівні емоцій. Звісно, передовсім ми можемо говорити, що на цих виборах виграли два основних слогана, дві основні емоції. Це зробимо їх знову і геть старих політиків. І в цьому сенсі, звичайно, дві політичні сили найкраще використали ці емоції. Медіамоніторинг показав і те, що лідерів цих перегонів об'єднували одні й ті ж теми. Ціна на газ, закон про мову, переговори з Росією. Та суттєво відрізняв партії саме принцип подання інформації у ЗМІ. Парадоксом є, що найбільш токсичною з точки зору висвітлення у засобах масової інформації виявилася опозиційна платформа «За життя», яка практично в усіх регіонах демонструвала негативне представлення у всіх типах медіа. Це незважаючи на контроль трьох потужних телевізійних каналів. Загалом особливістю виборчої кампанії стало те, що справді виборцям пропонували вирішувати, робити вибір на основі емоцій, відкидаючи рацію. Чималий обсяг роботи провели і відокремлені підрозділи стоп-корупції. Вони спостерігали за дотриманням норм виборчого законодавства у регіонах та фіксували порушення на місцях. Основне направлення порушень, які ми фіксували при виборах народних депутатів. Це у нас було порушення чинного законодавства в системі предвиборної агітації. То есть город Изюм был полностью завален незаконной предвыборной агитацией. Мы начинали, вот я вот здесь возьму статистику, мы начинали это фиксировать с 3 июля. Начиная с 11 июля мы уже начали подавать заявы-поведомления. И по 19 мы подали 6 заяв-поведомлений.
стане агітацією єдиною. У багатьох регіонах широко використовувалась давно знайома схема підкупу виборців. А під час самого процесу голосування іноді навіть доходило до крайніх мір. Фактично, самий яскравий випадок, який стався, це вброс одного із спостерігачів, або там якийсь був людина присутня на дільниці в Покровську, яка взяла в руки кучу бюлетнів, і фактично люди питались не дати це зробити, але людина через фізичну силу вкинула бюлетні в урну, усміхнулася і сказала «все». Тому Донеччина на ці вибори парламентські показала себе з такої сторони. Породженням оцих всіх порушень в деякій мірі йде нечітке виборче законодавство наше. Є певні нюанси щодо діяльності виборчих комісій. Є відсутність належного контролю за їхньою роботою. Небажання, можливо, влади, небажання влади сприяти оцьому процесу. Випадки порушень виборчого законодавства в Україні не поодинокі, а кількість поданих до правоохоронних органів заяв у день виборів вражає. Якщо говорити саме про день голосування, то було зафіксовано 2105 заяв про порушення виборчого законодавства. З даних заяв було зафіксовано 71 кримінальне провадження та внесені відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Станом на сьогодні дані справи розслідуються. Слід зазначити, що дана статистика є в половину ліпшою, аніж на президентській гонці, адже фактично показники президентської гонки – це 4 тисячі, майже 4 тисячі з копійками заяв про порушення передвиборчого законодавства. Попереду залишаються місцеві вибори, тож моніторинг передвиборчих маніпуляцій можна буде побачити на платформі семантичного аналізу «Semantrum». Аналіз у режимі онлайн 15 тисяч ЗМІ.